8:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні з 9 до 17 години буде відсутнє водопостачання у деяких будинках на вулиці Лісогринівецькій обласного центру. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде у зв'язку із виконанням планових робіт із приєднання новозбудованого водопроводу на Староконстянтинівському шосе 2/1Є. Нову сучасну вбиральню на місці старого туалету почали зводити у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Про це розповіла начальниця відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, на реконструкцію планують витратити з міського бюджету понад 2,5 мільйони гривень. Розпочаті роботи в цьому році плануємо закінчити до кінця наступного року. Там ще передбачаються окремі кабінки для мами з дитиною з пеленальним столиком, влаштуванням, кабінка для людей з обмеженими можливостями. Про громадські вбиральні Хмельницького, їх вартість та необхідність встановлення дивіться у наших наступних випусках новин. Сільськогосподарський ярмарок до Дня працівників сільського господарства відбудеться 9 жовтня в обласному центрі. На вулиці Прибузькій від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи фермери та виробники сільської продукції області представлять на продаж товари власного виробництва. Розпочнеться ярмарок о 8 ранку. Місяць до прем'єри. Під такою назвою сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться концерт оперного мистецтва. Про це повідомила художній керівник, режисер-постановник Богдана Лачук. За її словами, у концертній програмі прозвучать фрагменти з опери Григорія Майбороди «Ярослав Мудрий», прем'єра якої відбудеться за місяць. Головні партії виконують вокалісти з Хмельницького, Львова, Луцька та Києва. Ми зараз готуємо таке тизерне виконання опери, фрагменти з опер, 18:30 у концертному залі «Сліпака». Концерт називається «Місяць до прем'єри», де ми хочемо продемонструвати усіх наших солістів, усі голоси яскраві запрошені в свою чергу головних персонажів. Ми запросили Андрія Зарицького, бас з глибоким, м'яким, потужним голосом та тембром із Луцька. Надзвичайно складна партія, дуже багато нотного матеріалу. По нюансировці, по вокалу, можна сказати, зручна. Як для виконання, зручна, єдине, зміна ритмів, трошечки вбиває вступи. Цікава музика, сучасна музика. Хмельничанин Олександр Ястребов – заслужений майстер спорту України з кікбоксингу, який здобув золото і срібло на абсолютному чемпіонаті світу з бойових мистецтв в Італії, повернувся зі змагань у Хмельницький. Сьогодні кореспонденти Суспільного планують зустрітись із чемпіоном світу на тренуванні в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, де спортсмен частково готується до міжнародних змагань. Нагадаю, золото спортсмен виборов у вазі 63 кілограми у розділі «Легкий контакт». Срібло у повному контакті. За словами заслуженого тренера України Максима Чайковського, на об'єднаному чемпіонаті світу змагались 5 тисяч спортсменів із 107 країн, які представляли 28 федерацій бойових мистецтв. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!